Всім привіт! Зараз хочу показати правильний монтаж приманки черепашка. Що таке приманка черепашка в двох словах, для тих, хто не в курсі? Це ось така приманка, яка має певну хитро-мудру форму, має дуже цікаву гру. Тобто, хоч вона і дуже прив'язується, але збоку дуже схожа, ніби це балда. Але насправді це не балда, у неї принцип роботи все-таки інший. Хоча в деяких моментах вона може бути схожа на балду, але в інших моментах вона більше схожа на блискітку. Коротше, така самобутня штука, і відносити її до якихось загальновизнаних приманок не зовсім правильно. Я робити її огляд не буду, тому що я не блискітник, я в принципі не ловлю на подібні речі. Просто мене попросили зробити відео і показати, як її правильно прив'язати, тому що на Ютубі я якось не знайшов. А якщо і є, то це приманки не оригінальні зроблені. Не автором, а підробки. Тому хочеться вже робити щось автентичне, так би мовити, приманка від майстра. Отже, погнали. Прив'язувати. Починаємо з гачка першого, наприклад. Перший гачок продіваємо з боку жала, з боку підділу, з обережністю, уважністю та ретельністю. Далі ми беремо черепашку і продіваємо її з боку лицевої сторони, ось так. І ось в цей отвір дуже обережно, наприклад, дуже обережно. А другий гачок з іншого боку, наприклад, ось тут. Ось так і ось так. Раз-раз. І ось вона ось так повинна висіти. Вона повинна висіти ось так, як це було задумано. Так, ось так. І фіксується все це петльовим вузлом, так само, як ми в'яжемо без мотиля з колечком. Тільки це крупно і зручніше в'язати, наприклад, можна в'язати наступним чином, наприклад, і протягуємо її, наприклад, два рази в цю петлю. Тут раз і два. Важливо, щоб залишилася ось ця частина була якомога дрібнішою. Тому ось цю петельку, наприклад, підтягнемо до самого краю, ну як, не зовсім якомога дрібніша, а скажімо так, до 1 см. Тому що це, як я вже казав, не болда, крючки там не повинні болтатися десь зверху. Вони повинні бути чітко внизу. Зрозуміли ви так? Ну загалом так раз. Ну звісно, змочити там і затягнути. Ось якось так. Все. Воно тепер надійно і міцно прив'язане. Не хвилюйся. Це дуже важливо, щоб все було безпечно і надійно закріплено. Відпускаємо зайве. Тут, звісно, багато залишається зайвого. Можна зробити, напевно, більш акуратно, але як вийшло... Все. Думаю, взимку спробую її... Спробую познімати під водою. Хоча я повторюся, не блесніщик, але тема цікава. Іноді, можливо, при активній рибі є сенс спробувати. Все. Всім пока.